колекції західноєвропейського скла яскравими червоно-рубіновими спалахами вирізняються два кубки, прикрашені гравійованими сценами на теми польської історії. В них вдало виявлено усі особливості стилю середини 19 століття, який пізніше отримав назву «Бідермайер». Тяжкі, масивні форми, типовий шліфований цоколь у техніці «Роутбехер», двошарове скло, безколірне прозоре у нижньому шарі та кольорове у верхньому, що підсилює оптичний ефект декору. Герої гравійованих сюжетів на кубках – Тадеуш Костюшко та Юзеф Понятовський – представники польського визвольного руху кінця 18-го, початку 19-го століть. Батальні сюжети викликають смуток поразки, не дивлячись на те, що вояки тримаються браво, не втрачають гідності і честі. Та коні під вершниками вже не підвладні господарям. Прижиттєві слава і подвиги Костюшка та Понятовського приваблювали багатьох їх прихильників, тож не дивно, що для гравійованого декору модних кубків шанувальники цих героїв замовили зображення саме цих сюжетів.